А, дивіться, який тут гарний вид на центр міста, на захід сонця. Не тільки на центр, аж Бориславської видно. Лісову пісню було видно, зараз вже трошки не видно, можливо, ще буде видно. Автобус санаторія Карпати видно. А, знову лісову пісню видно. Захід сонця знову видно. Церкву Миколая видно з іншого боку, ніж ви зазвичай її бачите. О, і тут яма, уявіть. Хо-хо-хо. Я навіть не знав. Одна яма. І не одна, друга яма. Клас. Та тут людська глибина. Ого. Мінімум два моїх зрости. Хо-хо-хо. А я вам в центрі ями показую, вони по всьому місту. Можемо сказати, шок, шок на шоці, трускавець іде під землю. Мен такі. Не будемо вас залякувати. Не йде трускавець під землю, просто ями. Ай, сонечка заходить. А тут, бачите, воно освітлює будиночки, вони гарно освітлені. Церква Миколая. Яка-то година, що сонце заходить? 20-та, напевно, минула вже. Ну так, 20-та минула. 20:06. Ого. То мені скоро світло виключить. Треба поспішати, поки ще не виключить. А тут будиночок. Теж до певної міри ілюструє трускавець, який він є. Ой. Вулиця Стебницька праворуч нас. Недавно були регулярно є прогулянки з вулиці Стебницької. Всі шанувальники були Стебницької. Вулиці Стебницької можуть переглянути відео. До ринку ми доходимо і до вектора. Певно теж перейдемо, ми зазвичай йдемо тим боком, але так там запарковано, що треба краще перейти тут. Ця пісня знову видно. Медпалац знову видно, Міротель знову видно. Трускавець 365 знову видно. Це ми вже на вулиці Шевченка. Мальви. Мальви вони іноді працюють, іноді не працюють, але в будь-якому випадку вони завжди готові здавати приміщення в оренду. Там колись був салон краси, я знаю, зараз вже нема того салону краси. Прямо санаторій Трускавець. Та, уявіть собі, в Трускавці є санаторій Трускавець. Колись був готель Трускавець. Зараз називається Трускавець 365, підвищили його. Цей, якби я давав назву, я би назвав, наприклад, ну, який ребрендер, такий невеличкий би проводив, назвав би Трускавець день і ніч. Ну, ні, так. Не зовсім прозоро натякнув, напевно. Звичайно, ідеальна назва була би Трускавець. Наша служба є опасна і трудна. Тут колись було кафе, та багато що було. Перукарня колись була. Ще раз кажу, та багато що було зараз. Зараз трава росте. На плитці, на асфальті. Ми вже в центрі майже. О, так бачите, вулиця Шевченка з автомобілями помаленьку перейде в вулицю Шевченка. Шкідно.
ще от останні промені сонця видно було, і хоп, сонце сховалося за новим будиночком. Бачите, він виконав свою соціальну функцію, ховає нас від спеки. Якби його не було, щоб сонце досі в очі світило. Що не є добре. А ще раз прогуляємося, пану, через ринок. Повернемо ліворуч. Прямо там, щоб по сонцю не дуже добре видно. Пройдемося, подивимося. Бачите, ринок вже потрошки закривається. Але ще дещо працює на ринку. А зараз покажемо вам анонси фільмів. Можна собі зробити стоп-кадр і подивитися. Фонтан не працює. Медпалас, ну він взагалі краще працює, просто зараз пізня година. Там сьогодні діти танцювали, і вчора. Пойдеш? А, і ми знову. Біля черги за їжею, черги за кавою. Так, так. Але що, останнім часом хоча б атмосфера вечірнього Трускавця починає нагадувати курорт. Такий курорт, який має бути. Люди безтурботно ходять, п'ють, їдять, спілкуються, купують час від часу, тратять гроші. Суть курорту як? Відпочити, правда? Поїхати на екскурсію, сходити на концерт, їсти більше тортів, ніж вдома собі могли дозволити. Випити каву. Чи просто посидіти на лавочці, ви ж розумієте, не всі можуть навіть в хаті посидіти на лавочці, бо що скажуть сусіди. А на курорті сусідів нема. Вони не будуть бачити і нічого не скажуть. От таке. О, гортензії квітки. А не подумайте, що я їх не бачив, чи я забув, що мене дивились. Просто кожен раз гортензії виглядають інакше. На них можна дивитися.